супроводі симфонічного оркестру, рок-музикантів та хору. Олександр Пономарьов влаштував грандіозний концерт у Києві, під час якого подарував прихильникам одразу декілька новинок. Поставив нові пісні. Мене за це, звісно, критикували наші співробітники продюсерського центру, тому що вважають, що це неправильно. Але я не витримав. І пісню «Безмежно в тебе закоханий» подарував сьогодні. Із нових пісень, які взагалі не входять в цей альбом, то були ще пісня «Моє серце тобі» і «Як жити без тебе». Окрім прем'єр, Пономарьов заспівав і давно відомі композиції у новій обробці. Серед них «Зіроньке», «Я люблю тільки тебе» та «Чомусь так гірко плакала вона». До масштабного шоу артист готувався кілька місяців. У столичний палац «Україна» завезли тонни техніки, а на сцені з'явилась майже сотня музикантів. Потужний звук оркестру та вокал Пономарьова доповнювали сучасні цифрові та світлові ефекти. Нас в продюсерському центрі зранку до ночі працюють професіонали, тому в нас є люди, які вміють це робити. До романтичного концерту народному артисту України допомагали готуватися не лише професіонали, а й син Сашко. Він підказував батькові, як зробити шоу сучасним. Постійно на ці теми спілкувалися з ним на протязі підготовки до концерту. Він ж бачить, чим я займаюся. Він інакше, зовсім інакше думає. В нього немає тих меж, які в мене є. Те життя, яке мені намалювало мої якісь там кордони, да, які собі сам придумав, можливо. А він каже, треба бути просто, типа, чого ти не можеш вийти там, умовно кажучи, на півголову. Молодший Пономарьов теж займається вокалом. Тож, можливо, скоро ми побачимо сімейний дует батька і сина на великій сцені. Він ходить на вокальну академію мою, на інтенсиви на ці вокальні. Я запитав, чи буде продовжувати професійно займатися цим. Він сказав, що а нащо, каже, зараз такі пісні, що я все можу заспівати і вчитися не треба. Своїм концертом у столиці Пономарьов завершив всеукраїнський тур «Неймовірно». А із новими треками, робота над якими наразі завершується, Олександр планує підготувати ще більш масштабні гастролі.